Слава Ісусу Христу! Від початку війни наша парафія і наш монастир, ми активно стараємось долучатися до шляху до перемоги. Проблему гуманітарну допомогу вже відправили в Лисичанськ, Харків, Черкаси, Янтарне, Яготин, перепрошую, інші міста України, переважно центральної і східної. І також з військовою амуніцією ми допомагаємо якось зробити так, щоб наші воїни мали чим оборонятися. Зокрема, ми передавали певні жилети, тепер замовили такі тактичні посівки спеціальні і багато інших речей, яких тут немає, бо кожного разу трошки щось позбираємо і вивозимо. Тому щось є, щось нема, але далі збираємо і далі хочемо щось вести, допомагати. Також про наші парафії ми розробили такий ткальний цех, якщо так можна сказати, і почали шити такі аптечки за системою Молі. Система Молі – це такі стропи, які чіпляються на бронежилет чи на розгрузку. І також ми ці аптечки повністю укомплектовуємо. Так вона виглядає укомплектована нашими ліками. Ці ліки зараз дівчата якраз підписують, і вже завтра 50 аптечок, яких ми робимо, ми відправляємо на фронт. Так вони виглядають, і різні, переважно чорні, але також на початку був такий матеріал, ми робили з будь-якого матеріалу, який був, тому відносно аптечок. Також почали шити підсумки і шили також балаклави. Наші балаклави в різних кольорів зараз лишилися, бо всі темні ми повідавали. Те, що лишилося, воно вже так, потреби в ньому нема, тому якщо комусь потрібно, то можна також забрати цих скільки там 5 чи 6 штук, можемо віддати. Це все ми робимо безкоштовно. Бачите, як ми робимо батончики, як ми кладемо сітки. Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося у приміщенні храму Матері Божої Неустанної Помочі. І я та дівчата, нас насправді є більше, ніж сьогодні, нас багато є. Допомагаємо нашим хлопцям на передовій тим, що готуємо енергетичні батончики. І хочу щиро подякувати всім нашим парафіянам, і не лише нашим парафіянам, а людям доброї волі, які допомагають нам у виготовленні енергетичних батончиків тим, що приносять всі необхідні продукти. Насправді я дуже щиро втішена і подивована тим, наскільки люди щиро, з радістю відгукуються на наші повідомлення у мережі Facebook. І наскільки вони радо і щиро несуться все для того, аби ми могли приготувати нашим воїнам цю дуже потрібну річ. Бо енергетичні батончики насправді містять дуже багато корисних інгредієнтів, там і горіхи, грецькі, арахіс та багато інших. Там насіння льону, кунжут, насіння соняшника, гарбузове насіння, також дуже багато сухофруктів. Це і фініки, чорнослив, родзинки, курага, мід. І, знаєте, люди дійсно несуть від щирого серця і завжди відгукуються, і це насправді не може не тішити у такий складний час. Кожен робить все, що може, кожен воює на тому фронті, де він зараз найбільше потрібний. І ті, хто зараз на передовій, серед них є і мій чоловік, які дуже щиро вдячні нам і кожному, хто долучився до цієї доброї справи. Тому що разом зараз, поки ми згуртовані, допоки ми ще більше не згуртуємося, насправді перемоги не досягнути. Кожен там зараз, де він найбільше потрібен. Кожен там, де може зробити те, що може зробити. І важливо, аби це було щиро, важливо, аби це було від серця. І насправді ми дуже віримо у нашу перемогу, бо з нами Бог,
і за нами перемога. І ми дуже дякуємо всім нашим воїнам, які, не жаліючи свого життя, справді роблять подвиг, бо це вже визнав цілий світ. І ми дуже щиро віримо, сподіваємося і чекаємо кожного вдома, живого і здорового. Слава!